Україна колядує. Хмельницький разом з усією країною заспівав одну з найвідоміших українських колядок «Нова радість стала». Хмельницькому всеукраїнська акція одночасного виконання колядки «Нова радість стала» проводиться вже третій рік поспіль. Про це розповідає завідувачка сектору управління організаційно-інформаційної роботи Хмельницької міської ради Ксенія Косюк. За її словами, акція була організована в рамках фестивалю «Вертепфест-2019», який проходив у Харкові. Того року в нас співав Хмельницький муніципальний камерний хор, це відбувалося в ТРЦ «Оазис». От цього року ми вирішили, оскільки в нас є в центрі міста така сцена, щоб заспівали цю колядку саме тут, на Різдвяному ярмарку. Участь у флешмобі взяли представники зразкового дитячого фольклорного гурту «Берегиня» Хмельницької дитячої школи мистецтв. Його керівник Уляна Сідлецька каже, подібні заходи об'єднують. Це надзвичайно цікаво, адже у цей чарівний різдвяний період хочеться, щоб всі люди разом з нами підтримали цю ідею і заспівали колядки. І тим самим ще примножили такі радісні події. Діти з задоволенням прийшли, щоб порадувати наших глядачів. Цьогоріч акція охопить 30 міст та сіл України, а також 5 країн світу – Великобританію, Австрію, Нідерланди, Польщу та Німеччину. Олександра Карпунець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.